викладачка етикету і гарних манер. І ми разом із нею зараз будемо взагалі розповідати і ділитися своїми враженнями, про своїх сусідів розповідати. Будемо навчати вас гарних манер. От, зокрема, я, як сьогодні ваша сусідка по знімальному майданчику, пропоную вам випити чай разом зі мною. Велике вам дякую. Можемо так, як... Давайте вчити мене гарних манер. Ні, це дуже гарний жест, правильно, звичайно. Ми з вами сіли, почали спілкуватися. Пропонування чаю – це показ того, що ви мені довіряєте, що ви хочете зі мною спілкуватися, і я сподіваюся, що ця бесіда буде для вас цікавою. Якщо сусід відмовляється, наприклад, від будь-якого напою, який ти пропонуєш, це означає, що там сусід не хоче з тобою спілкуватися чи ні? Ну, сказати, що прям він не хоче, можливо, він, як вам сказати, взагалі, якщо вам пропонують, наприклад, відмовлятися взагалі – це некрасиво, це неетично. Ми повинні в будь-якому разі сказати велике вам дякую, але є обставини. Якщо людина, наприклад, чи поспішає, чи нема часу, чи в житті багато обставин, вона може сказати… Чи дійсно ніколи не вживає того чи іншого? Звичайно, так. У людей можуть бути різні обставини. Сказати велике вам дякую, але зараз у мене такі обставини, що я не можу. Не то, що я не хочу. Ні, ніколи не треба казати, що я не хочу. Це одразу образить людей. Просто сказати, зараз я не можу, вибачте мене. Все, цього буде достатньо. Ніколи не треба казати, ой, ви розумієте, я на дієті. Чи там, ой, ви знаєте, там, от у мене коли щось сталося, от я там це з'їла чи це випила, і мені потім було погано. Ні, це ніколи ми не розповідаємо. Просто відмовилися. Ну, дійсно, то одразу здається, що саме от твій чай вип'ють, і одразу буде погано, так? І одразу, так, одразу життя стане трошки гіршим. Як знайомитись, можливо, з сусідами? І взагалі, наскільки важливо знайомитись? Тому що багато хто просто так спеціально не ходить і не знайомиться. От, зокрема, навіть мушу свою ситуацію розповісти, що я зі своїми сусідами знайомлюсь більше завдяки своєму сину. Тому що він постійно то м'яч колись закине, і мені доводиться йти і знайомитись з сусідами. Ні, це теж гарний привід для того, аби знайомитися. На жаль, якщо порівнювати, наприклад, наш менталітет, і порівнювати з менталітетом західних країн, Європи, Америки, у них там це набагато легше, набагато краще якось пророблено. Там, якщо з'являється новий сусід, вони всі збираються, от, знаєте, як ото в цих фільмах, з пирогом, там, може, з якоїсь корзинки. Тобто це дійсно так відбувається, а не лише для картинки. Так, да, там дійсно так це відбувається, і це правильно. Вони приходять і одразу знайомляться, вони кажуть, я ваш сусід там справа, я ваш сусід зліва, я там займаюся, люблю там гольф, боулінг, давайте сходимо, давайте ближче познайомимося. Тобто це надзвичайно гарний, це жест. На жаль, у нас такого немає. Ну, я сподіваюся, що може коли-небудь воно у нас теж війде в наші традиції. Знаєте, якщо ми це знаємо, і я гадаю, що ми з вами теж, може колись це на своєму досвіді також будемо робити. Ну, а з приводу того, що от у нас є наші сусіди, і ми їх не знаємо. Ну, нав'язуватися, прям, знаєте, давайте познайомимося, може, знаєте, люди, вони, може, є такі ж люди, що не люблять спілкуватися. Але в будь-якому разі, там, саме елементарно, ті сусіди, які, наприклад, що в квартирі проживаєте, ті, що справа, зліва, зверху, знизу, ви їх знати повинні. Тому що це люди, які найперше прийдуть вам на допомогу, якщо що-небудь станеться. Саме вони. Тому ви повинні їх знати обов'язково. Навіть просто прийдіть там за ложкою солі, чи там за чимось, ну таке, якась дрібничка, але це те, що сусіди завжди поділяться, від ложки солі ніхто у нас не вмирав, бідніший не ставав. Тому цього буде достатньо, аби познайомитися. Щодо вітання сусідами, от, зокрема, дійсно, сусіди, які дуже поруч живуть, в будь-якому разі будеш вітатися з ними. Але якщо сусід по вулиці, сусід по багатоквартирному якомусь будинку і так далі, потрібно з ними вітатися. Сусіди в маршрутці. Ні, в маршрутці, то, знаєте, є люди, з якими ми спілкуємося, також вітаємося, але ми їх не знаємо. Ну, це люди, які в маршрутці, люди, які... Візуально. Да. Саме просте сказати там доброго дня, дякую. Казати всім підряд – це також неправильно. Якщо ви знаєте, що ця людина, вона проживає біля вас, вона ваш сусід, і з ним треба привітатися, обов'язково. Незалежно від того, чи привітається він вам у відповідь.
тут, знаєте, такий момент, що... Буває так, що один раз не вітається, так, а інший раз вже знає, що ти привітався і привітається. А якщо й другий раз не привітався? Ну, це показує його культуру, як то кажуть, а не вашу. З тебе нічого не впаде, так? Да, розумієте, як коли кажуть, да, коли люди сваряться, а хтось з них дурень, не видно. Тут так само, ви показуєте своєю поведінкою вашу вихованість. Людина, якщо не відповідає у відповідь, показує свою невихованість. Але тут, знаєте, є ще такі моменти, що є люди, які, може, недочувають, недобачають. Є люди, може, які, ви їм сказали, там, доброго дня, да, вони щось за своє думали, чи музику слухали. Треба одразу штовхнутися, ти що, не дочуваєш? Так? Ні. Ну, наприклад, якщо старенька бабуся, да? Ну, якщо з нею привітався, вона там тобі далі щось робить, те, що робила, да? Не звернула увагу, нічого страшного. Від цього... Тобто не потрібно штовхати і казати ще раз «добрий день». Ні, ну якщо ви хочете з ним поспілкуватися, якщо ви хочете сказати декілька їм слів, то звичайно, тоді вже треба підійти і ще раз привітатися більш гучніше. Якщо ж ні, то ну, нема сенсу. Привіталися, вам відповіли, не відповіли. Йдемо далі у своїх справах. День чудовий. Якщо ну, є багато сусідів, які навпаки дуже хочуть з тобою спілкуватися і знаходять будь-який привіт завітати. І ага. Навіть просто вже не можеш вільної хвилинки знайти для того, щоб поспілкуватися. Це, як от з такими сусідами? Нав'язливі, да? Такі нав'язливі сусіди, які приходять і кажуть, ой, а що ви там, борщик варите? Ой, а можна скуштувати? А що ви цього дня варили? А можна скуштувати? Потім, ой, який смачненький борщик, да, там. є такі сусіди. Ну дивіться, якщо люди дуже часто навідуються, да, і це якось вам заважає, да, ви, може, ви хотіли відпочити чи ще щось, коректно, треба їм про це натякнути. Ну, коректно, да, що ой, там, ну вибачте, я розумію, але в даний момент я не можу, да, там, чи ще щось. Якщо, наприклад, сусіди зловживають і приходять постійно за сіллю, да, наприклад, ну, у нас це саме таке, саме простеньке сіль. То, знаєте, в один момент... Чекають, треба... поки закінчиться цукор. Треба один день просто, якщо ви знаєте, що це вже ваша сусідка, вона за сіллю, відкриваєте двері і каже, ой, Марія Петровна, чесно, от тільки що закінчилося, да? Давайте разом з вами сходимо, купимо солі, я і вам куплю одразу. Це теж розповідали хтось, теж історію, що сусід постійно приходила сусідка за сіллю, і тоді, а якраз молодята, ну, знаєте, як молодята, їм хочеться, щоб разом, да, в тиші, а тут сусідка без кінця і краю за тою сіллю. Вони купили їй пачку солі, і коли вона прийшла в черговий раз, вони їй урочисто вручили цю сіль. Все. Ну, знаєте, тут така ситуація. Звичайно, сусідка образилась. З двох сторін. Вона образилася, звичайно, ну не без цього. Але треба завжди розуміти цю межу, да, коректності. Коли ти можеш приходити в гості, да, постійно, регулярно, чи один-два рази, цього буде достатньо для того, аби підтримувати якісь дружні відносини. Як то кажеш, поводься так, як ти хочеш, щоб поводились з тобою. Да, золоте правило етики. Якщо хочете, щоб і до вас приходили частіше, то, мабуть, все ж таки потрібно ходити часто, але все ж таки з розумом. Да. О, знаєте, є чудова також історія. Це в Європі там мадам, пані. І вона завжди, коли їй хтось дзвонив у дзвіночок, вона вставала, брала свою сумочку і шляпку вдягала. І коли вона відкривала двері, вона вже бачила, хто прийшов. Якщо це був бажаний гість, вона казала, ой, я тільки-тільки прийшла, заходьте. Якщо був небажаний гість, вона, ой, я вибачаюся, але мені треба дуже, я дуже поспішаю, я тільки-тільки зібралася, вибачте мене. І, ну, і таким, знаєте, таким стилем. Класна ідея. Думаю, кожен занотує собі і буде використовувати такий приклад, чому б мені. І сусідом не образливо, і собі якраз і приємно, що і відмовила начебто, так, і ні з ким не посварилася. Да, звичайно. Дякую вам, що ви сьогодні до нас вітали. На таку цікаву бесіду, цікаву тему. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії була Наталя Чокова, викладачка етикету та гарних манер. Сподіваюся, що ми обов'язково з вами ще зустрінемося і будемо навчати наших взагалі, глядачів різним правилам етикету. Да, тем у нас багато. І дуже етикет взагалі настільки різноманітний, я коли почала цим займатися, я була просто здивована, скільки він усього охоплює. Це не тільки... Ну як, правила поведінки в суспільстві, кругом, це також наші відносини з нашими рідними, близькими. Я вам ще раз дуже дякую.